Друзі, усім доброго ранку! З вами, як завжди, щонедільна програма гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною задоволений зараз. Зрозумієте, чому? Мій друг, товариш, шеф-кухар закладу «Панорама» Макс Анікольчук. В общем, це остання програма. Ура! І того я вирішив приготувати класичний закритий пиріг, який буде дуже смачний, на останню програму. Ти ще довго будеш це повторювати? Першого сезону. Друзі, все, що ми приготували для нашого пирога, свіжі фрукти, це, звичайно, у нашого головного партнера «Файномаркет». «Файномаркет», дякуємо, що протягом усіх серій були разом з нами. І «Файномаркет» – це найкращий супермаркет біля вашого дому. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Катя, такий довольний? Того я приготував навіть зарані тісто. Це те саме класичне пісочне тісто, що ми вже готували і не один раз показували нашим телеглядачам. Хто не пам'ятає, можете знайти програми і подивитися рецепт. Ми його не будемо розкатувати, ми просто його розтовчемо по всій поверхності, щоб було однаковий шар. Це у мене завжди мама так говорила. Ой, скільки можна їсти цю полуницю, малину свіже, ми вже варення зробили. Треба вже розпочинати робити пироги. І вона у кінці серпня, на початку вересня завжди робить такі смачнющі полуничні або інші, або абрикосові, наприклад, такі пироги. Тобто ми просто розкатуємо і все. Я так розумію, ми тісто частину залишаємо. Ми залишаємо, тому що нам ще потрібно бортики зробити. Угу. Це те ж саме тісто, яке ми робили на програму про кіш. Да, тільки ми його робили більш нейтральним, а це тісто я зробив більш солодким, тому що це до пирога. Все, що я поміняв, це добавив трішки більше цукрової пудри. Роби, не відволікайся. Так, я забув, що це важливо. І на кіш ми запікали тісто. Пісочне завчасно. Угу. Для цього пирога ми не будемо його запікати 20 хвилин, потім все засипати. Ми приготуємо все разом. У нас все разом буде готуватися з тим, що я так зараз його розминаю, хвилин 40 максимум. У мене, знаєш, єдина завжди проблема, коли я пробувала його зробити сама, що дуже багато соку витікає. Чи воно так і повинно бути, що він був такий трошки водянистий, ягідний? Соковитий ягідний пиріг. Ми постараємося. Можеш додати крахмалу, щоб не вибігав. Тільки кукурудзяного. Угу. Тоді не буде вибігати. Все, і робимо бортики. Ми зробимо бортики не дуже великі. Не хочу, щоб його було багато. Для тебе це траур. А ти знаєш, Макс, от за півроку нашої програми хочеться якісь, ну не говорити виставки або підсумки, але скільки всього ми класного приготували, скільки з нами було телеглядачів, відповідали на запитання, отримували бонуси. І найголовніше, що я для себе зрозуміла, що готувати я не вмію. Але я хотіла навчитися це зробити, і ти мені реально допоміг. Скільки вдома мій чоловік скуштував
жартував, коли ти йому передавав додому лоточки. І він казав: «Боже, Макс, який він молодець, як він смачно готує». І отут панорамі, я прямо заздрю, що у них є такий шеф-кухар. Так. О, який красивий у нас. Так, наша основа готова. Тепер ми зробимо, приготуємо полу, навіть не полу кіш, приготуємо як кіш його, як кіш з фруктами. Того ми візьмемо вершки, додамо вершки. А скільки відсотків ти береш? 30%. 30% вершки. На всі десерти я беру 30% вершки. Десь грамів 4 стане такий пиріг, нам вистачить. Далі ми додамо. Ти не кажеш, що? Ні, не скажу, що. Ми їх нормально додавимо. Ну, зрозумієте, чому Макс не говорить на початку програми, що це? Додавимо матча чай. О, матча. Чому його додаємо? Тому що буде красивий зелений колір. До речі, матча дуже корисна. Там стільки антиоксидантів, вітамінів. Він просто збадьорює наш організм. Але головне, тому що багато хто знає, що з нього можна робити чай. Да, звичайно, не всім він підходить, тому що там такий, знаєте, специфічний запах, смак. Але, наприклад, мій улюблений режисер, вона любить і кожного дня готова його пити. Головне, не дуже багато його пити. Один або два рази на день – це максимум. Так, диви. Наші а що ти це зробив? Дирочки. Дирочки потрібно зробити. Ну, зрозуміло, як завжди. Наші слівки майже збилися, тому ми тепер так само, як і… О, такого зеленого кольору? Клас. Я забув, що я хотів сказати тим зеленим кольором. О, додаємо так само, як і в кіш, ми додаємо яйця, щоб зв'язати наш пиріг. Так шкода, що у мене такої штуки нема вдома. Тебе є вдома міксер. Є. Це той же самий міксер, тільки професіональний великий. Угу. Ну скажи чесно, не ти хоч будеш за мною сумувати? Перші 3 місяці – ні. Бо мене в твоєму житті було дуже багато. І тепер диви, на що ми додавали матчу чай. Дуже красивий колір. Трішки вимішуємо лопаткою, щоб прибрати лишні пузирі, яким наситилися наші слівки. Чого я раніше так не робила? Я завжди просто робила тісто і туди багато-багато ягід. Чому? Заливаємо. Я не знала, що можна таке зробити. Заливаємо це в наш пиріг. Ні, все, половина, ні, все. Все. Тепер це все розрівнюємо. Якщо б ми додали сюди крем-сир, це був би чизкейк. Трошки більше яєць, але вже не важливо. І тепер додаємо маліну. Маліни додаємо зовсім трішки. Да, клас! Клас! Багато! Ох, сьогодні, оце я розумію, у Макса свято, не шкодує продуктів взагалі. Клас! А тепер потрібно, щоб маліна трошки осіла вниз. Того. І перебираємо зайве повітря. Я ще туди додавлю і клубніки. Поки там Макс займається, я пропоную згадати минулу програму. Ми готували смачні соковиті, проти спеки була уся команда, лимонади, смузі і багато-багато іншого. Отже, беру в руки телефон, заходжу у Facebook-сторінку
файно маркет, тому що, як ви зрозуміли, у нас закривається рубрика постійно від головного партнера файно маркет «Запитай у сусіда». Отже, запитання минулої програми – яка країна стала лимонадною столицею Європи? І першою правильно відповіла на це запитання Тетяна Бордюх. Італія, Рим – це правильна відповідь. Дякуємо, що були разом з нами, дивилися нашу програму. Ми вас вітаємо, і представник Файно Маркет обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Ох, яка краса! Поки я там розповідала, ти смородину додав. Так, можна накрити його зверху тістом. Угу. Але я хочу, щоб залишилась наша маліна зверху. Того ми ставимо на 15 хвилин на 200 градусів, а потім прибираємо температуру на 160, і він ще готується 30 хвилин. І пиріг наш буде готовий. Супер! Давай, я тебе чекаю. Ну що, ми очікуємо наш пиріг, друзі, хто тільки не приєднався до нашої програми, до останньої програми цього сезону, ми приготували смачний фруктовий. Ми готуємо смачний фруктовий пиріг, але все ти правильно сказала, на даний момент дуже жарко на вулиці, тому ми зробимо легке фруктове морозиво, те, що ви можете приготувати теж вдома. Ми пішли в Файно Маркет. Купили звичайне у них біле морозиво. Саме дешеве морозиво. Тепер ми його поріжемо на невеликі шматки і пропускаємо його через що? М'ясорубку. Правильно. Морозиво через м'ясорубку. І в той же самий час ми додаємо туди свіжі фрукти. Получаємо наше фруктове морозиво з натуральними фруктами. Потім кладемо його в морозилку на півгодини і виходить у нас фруктове морозиво. Геніально! Геніально просто, Катя. Залишились в тебе фрукти, які вже ти не можеш їсти, але вони псуються. Ти їх пропускаєш разом з морозом, кладеш в морозилку і їси цілу зиму. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. І все, ми перебили наше морозиво з фруктами. Це я пішов закидувати в морозилку. А може ти мені даси ложечку, я скуштую? Ну, будь ласка. Будь ласка. Так, тільки за те, що я сьогодні дуже довольний. Держи. А я пішов закидувати в морозилку. Так смачно. Клас. Кать, а поки доготується наш пиріг, доморозиться наше морозиво фруктове, ми з тобою ще зробимо до цього всього два напої, як в минулій програмі. Те, що ви можете приготувати вдома, і те, що подобається нашим жінкам. Що п'ють жінки? На даний момент іде тенденція безлактозне і лате. Тому ми приготуємо в цей спекотний вечір
безлактозний латте на кокосовому молоті, холодний. Угу. Це можна приготувати вдома без кофемашини. Ми сходили в Файномаркет, купили кофе. До речі, у Файномаркеті ви можете будь-яке молоко також купити. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать день звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Добавили молоко, трішки додаємо цукру. Я додаю цукровий сироп. Підставляємо трішки, щоб воно розморозилось. Далі беремо, щоб прикрасити, кокос. Кокосову стружку, сюди додаємо кокосову стружку. Всюди, усюди додамо. Намочимо наші бокали. У мене, знаєте, сьогодні таке враження, наче ми сьогодні знімаємо програму до 8 березня. Все для дівчат, все для жінок. А, так от для чого ми намочили? І отак просто об кокосову стружку. Клас. Класно, так казати. Я і не знала, що таке можна зробити. Тепер закриваємо наш шейкер. Можна питаннячко? Кажи. Якщо вдома нема такої штуки, як це взбити? Є міксер. Є ступка у тебе для того, щоб картошку втопити? Є. Додаємо наше молоко. Клас! А я думала, як можна зробити? Вдома у мене нема кавової машини. Як можна зробити? А тепер зрозуміло. Знову сахарний сироп. Або просто цукор. Або просто цукор. Можна під музику. Який у Макса сьогодні хороший настрій. А це мені подобається. І тепер додаємо нашу каву. Швидко, зручно. І якщо ви хочете каву, бо я, наприклад, дуже обожнюю каву. Я її готова пити кожного дня і багато разів. Але ж спека. І якось не хочеться гарячого, а отаке холодне лате. Поки очікуємо наш пиріг і наше морозиво, будемо насолоджуватися холодною кавою. Так, куштуємо. Ми очікували, я майже смачнющі ось лате випила. Поки морожене застило, я хочу зверху його додати, щоб пиріг був соковитий, прям з нього витікало все. Тому ми зверху прям додаємо на гарячий пиріг наше морозиво. Нащо ми це робимо, хоч спитати? Не знаю. Все, тепер знімаємо форму і можна їсти. Я очікую цей момент. Кать, тільки я пропоную зараз не різати цей пиріг, бо йому потрібно застити. А ми відправимо цей пиріг на твій канал, і ти його з'їси там, разом з своїми друзями. Да, він, ну, дивись, він такий великий, він живий, тобто це класно. Йому потрібно застити, він соковитий. Я пропоную тобі його да. забрати. Тобто одразу ми його не ріжемо, чекаємо, поки охолоне. Угу. Друзі, дякуємо вам, що півроку ви слідкували за нашими кулінарними шедеврами. Я хочу окремо подякувати закладу «Панорама» за те, що були з нами, нашому партнеру Олії ЕФО, ну і, звичайно, нашому головному партнеру «Файномарк». Дякуємо, що підказували усі моменти, дякуємо, що і вийшли. В общем, скажу коротше, спасибо, до свидання. Все. Макс, дякую, пока, що також Катюша. Був зі мною ці півроку. З вами був Максим Анікульчук і я, Катюха. Катерина Лунгу. Ще обов'язково зустрінемось. Бувайте. Спасибо.